Буду казати проповідь. Тема проповіді буде називатися «Не хлібом єдиним». Знаєте, не хлібом, ми знаємо ці слова, що написано в Біблії, не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, ісходячим із вуст Божих. І хто сказав ці слова? Хто знає, хто перший сказав ці слова? Не Ісус, сказав Моїсей ці слова. Второзаконня написано. Він вимучував тебе, морив тебе голодом і годував тебе маною, якої не знали батьки, щоб навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Перші слова сказав Моїсей, а тоді сказав Ісус, коли був іскушаємий в пустині. Ми знаємо, да? Він дьяволу протистояв словом. І, знаєте, дуже багато зараз в світі йде атак за наш розум, за наші думки. Скрізь багато дуже інформації, яку вливає цей світ нам. Да, ми не на небесах, ми живемо на землі. І нам потрібні якісь матеріальні речі, духовні. Ну, нам треба більше духовне. Нас об'єднує духовне. Знаєте, матеріальні речі – це такі. Бери від життя все. Нікому не поступайся. Якщо хочеш чогось добитися, іди, шагай по всіх, обманюй, твори зло. Знаєте, а духовні речі, вони інші. І це все, воно в нашій голові закладено. Бог закладає це все в нашу голову. Духовні речі – це що у нас Біблія учить? Уступати, благословляти, віддавати, не проходити мимо, допомагати. Знаєте, і ці речі, вони протилежні один одному. Знаєте, матеріальні речі потрібні кожному з нас, але вони можуть відвести кожного з нас не туди, коли потрібно. В притчах 14:12 написано, є дорога, яка людям видається правильною, але її кінець веде на дно аду. Знаєте, Соломон, він, будучи мудрою людиною, великою, достигнувши всього, він писав ці слова. І в Екклезіаста, 12 глава, 13 вірш, написані, він такі слова сказав. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо це уся людина. Знаєте, ми в усьому, щоб дотримуватися Божих заповідей. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю. Бог хоче, щоб ми слідували Його путями. І по-справжньому ми будемо щасливими тоді, коли будемо ходити Божими путями і будемо виконувати Його заповіді. Знаєте, Бог, ми повинні бути носіями Царства Божого в своєму оточенні, в сім'ї, на роботі, там, де ми є. Коли ми спілкуємося з людьми, коли люди спілкуються з нами. Знаєте, коли ми щось їмо, ми відчуваємо якийсь присмак. Да? Який присмак після нашого спілкування відчувають невіруючі люди? Чи їм хочеться з нами потім спілкуватися? Чи не хочеться їм спілкуватися? Чи їм хочеться просто обійти нас і більше з нами не говорити? Знаєте, Христос є нашим хлібом, який зійшов з небес для кожного із нас. І на початок перший пункт – це «Думай про Боже». Філіппійцям, 4 глава, 8-9 вірш. Там написано такі слова. «Наостанку, браття, про сестер не написано, я думаю, сестри теж, що тільки правдиве, що тільки чисте, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть, і Бог миру буде з вами». Знаєте, думайте про Боже. Думати про Боже – це направляти, знаєте, свій ум, думки на щось позитивне, про те, що ми читали. Знаєте, я хотів би розказати таку історію. Олі, моїй дружини, була бабушка. Вона перейшла вже в вічність, слава Богу, вона з Богом. І коли ми до неї приїжджали, мене завжди дивувала її поведінка. Вона не була пастирем, вона не була якимось проповідником, вона була просто, простою людиною. Да, християнкою, яка жила в селі, де там один раз в неділю її приїжджав, хтось провідував, один раз в місяць приїжджав
пресвітер привозив їй там хлібопричастя. Але знаєте, коли ми приїжджали до неї, в неї було, так, було щось таке, ну, що не було, ну, на той час я думав, що не було в мене. Ми приїжджали з міста, де в нас була гаряча холодна вода, в нас газ був, в нас тепло було, ми на машині їздили. Знаєте, а в неї цього всього не було, їй навіть не було допомоги. Там сусіди їй допомагали, ну, воду приносили, бо криниця була далеко. Але в неї, її очі, вони завжди світилися. І її, на її словах, ну, на її устах завжди було слово про Бога. Вона завжди молилася, 3 рази в день. Ми, пам'ятаю, приїхали, там копали чи садили картошку. Вона говорить, стоп, 12 часов, ми стаємо на коліна і молимося. Вона стала на огороді на коліна, почала молитися, ми помолилися, далі картоплю копали. До чого я веду? Людина, яка не було в неї цих благ, вона жила в селі, в неї не було світла, газ був в балоні, топила вона дровами. В магазин вона не могла піти, бо тому що було далеко. Але в неї щось було. Знаєте, я дивлячись на це, так звертаюся назад, в неї були відносини з Богом. В неї, коли заходили в будинок, в неї стояв стіл такий, ну не стильно, він здоровий стояв, але на тому столі лежала, ми за цей час, не знаю, 3 чи 4 рази там в неї були, бо ну, вона далеко жила. Ну, в неї була відкрита завжди Біблія на тому. Така здорова Біблія. Ми її забрали, коли вона померла. Вона зараз у нас вдома, ця Біблія. Ну, вона була там відкрита. Я так от думаю, в нас телевізори на столах стоять, телефони лежать, а в неї лежала Біблія. Наскільки зараз, знаєте, лукавий хоче забити наш мозок, знаєте, наше, це, щоб ми не думали про Боже, щоб ми не думали один про одного, щоб ми не думали про якісь, да, потрібні ці фінанси, потрібно нам працювати, це все потрібно, але не це повинно бути ціллю нашого життя, ціллю нашого життя. Ми сідаємо, я так думаю, куди? Ми зразу, хоп, телефон. Сіли пити з кимось кофе, зразу телефон. Як нам, наскільки нам треба вглублятися в Боже Слово, знаєте, тому що в цьому телефоні ми можемо, в інтернеті, в телефоні, в комп'ютері, неважливо, там ми можемо і про Бога почути, і можемо взяти чогось багатого негатива. І негатив нас більше буде тягнути. І знаєте, ці відношення з Богом, які були в бабушки, вони десь я не знав близько її, ми навіть багато не спілкувалися, але все одно, от, дивлячись на цю людину, знаєте, як про образ, не знаю, як свідок. Ми приїхали з батьком, з моїм батьком і невіруючий до неї, і перше, що вона в нього запиталася, говорить, ви прийняли Ісуса Христа? Ви спасені? Не, знаєте, ну, для нас це дико, але людина, вона понімала, що до неї невіруюча людина приходить дуже рідко. І вона цей, в неї в голові це було. Це не то, що вона планувала, в неї постійно це в голові, комусь розказати, засвідкувати про Бога. І вона спиталася, ти спасений? Я говорю, ні, ну, понятно, що ні, по-своєму він вірить. Каже, а як би добре було, що ви, ну, пізнали Господа? Так що, направляючи свій розум до Бога, ми навчимося жити позитивом і радістю, навіть тоді, коли навкруги нас буде не так, як ми собі хотіли. І друге. Ще не друге. Знаєте, нам треба думати, про що ми слухаємо, дивимося і говоримо. В Римлянам 2 глава написано, не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа добре, приємне і досконале. Знаєте, нам треба не пристосовуватися до цього світу. Цей світ хоче, щоб ми до нього пристосувалися і були, і жили так, як хоче цей світ. Але нам треба не пристосовуватися, Бог нам каже, але змінюйтеся. Другий пункт – це перебувайте в Слові і виконуйте Його. Ісуса Навина 1:8.
Написано, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Тільки коли ми будемо читати Біблію, нам буде щастить. Знаєте, таке ключове місце. Тоді буде щастити. Хотів би поділитися ж такими, знаєте, підпунктами. Читай, вивчай і виконуй. В Біблії є все необхідне, щоб нас навчити, як правильно жити на цій землі. Знаєте, будучи на одному служінні в нас, пастир говорив цю проповідь, я так для себе, ну, прийшло мені розуміння, що треба читати, пастир говорив про читання Євангелія. Прийшло мені розуміння, що треба мені почати читати Євангелія спочатку. Я його вже читав багато разів, але знову почав читати спочатку. Чого? Бо Бог хоче мені щось сказати. Я відчув, що Бог хоче мені через слово це сказати, але мені треба його почати читати. Воно не прийде так. Може Бог сказати і так слово, але я почав читати і роздумовувати. Коли я покаявся, в мене було, це по поводу читання слова, да? В мене було невирішене одне питання в міру. І мені треба, і воно мене, знаєте, воно мене так от постійно, на протязі, навірно, року, півтора, воно мене постійно, воно мене мучило, воно тривожило мене. Хоч я був в церкві, служив, все нормально було, але воно було от невирішене. І мені наставники говорили, і до пастиря на бесіду ходив, говорили мені, як треба поступати, але до чого я веду? Наставники говорять, але коли от мені сам Бог сказав, знаєте, через слово, читаючи слово, я понімав, що це слово, воно починає оживати в моєму серці, і це слово говорить відносно цієї ситуації, яка в мене вже тягнеться на протязі довгого часу, і що мені її треба вирішити сьогодні. І знаєте, коли це, я вірю, що кожен із вас, хто чув, хто переживав таке слово, він мене розуміє, як коли Бог говорить, ти не можеш зрівняти це ні з чим. Ти чітко розумієш, що тобі треба робити отак і йти так. Бо якби, знаєте, я зробив так, як мені сказав Бог, я пішов, поговорив, я поставив всі точки над «і» і вирішив це питання, і в мене цей камінь з душі спав, знаєте. І якщо я розумію то, що якби я не пішов тоді, я не послухався Бога, не зробив би так, просто, не знаю, може б мене не було тут, може б я навіть не був би в церкві, але слава Богу за те, що Бог нам дав Слово Своє, за те, що ми можемо його читати, вона в нас в кожного є. Якщо раніше ці Біблії спалювали, то в нас їх зараз є 2-3, може 4, і ми їх не читаємо, то ми повинні її читати, ми повинні вникати в це слово, бо тільки Слово Боже, воно може нас вивести, і Слово Боже, воно робить дива. Вивчати слово – це не просто читати, а глибоко копати, щоб знайти розуміння і отримати відкриття. Знаєте, і приклад хотів би такий сказати по поводу вивчання слова. Ми знаємо ці історії на кожне Різдво, в нас тут заходять волхви, несуть прообрази волхвів, несуть дари. І я так думаю, якби ці мудреці, якби ці волхви, вони не вивчали слова, вони б узнали, де родиться Христос? Я думаю, ні. Знаєте, це були не бідні люди, це були багаті люди. І їм от, багатим людям, я думаю, не дуже їм з місця їх знімеш і куди, щоб вони поїхали. Але вони вивчали це слово, і вони хотіли, я так розумію, бути учасниками виконання цього слова. І вони ним стали учасниками цього виконання цього слова. Знаєте, і нам треба його вивчати і углублятися. Знаєте, Даніїл знав Писання. Він був при царі. І написано 9 глава, 2 вірш. У першому році його царства я, Даниїл, зрозумів із книги число літ. Читаючи, він зрозумів.
А якби він її просто отак прочитав і пішов далі, я думаю, він не зрозумів. Так же само і ми не зможемо зрозуміти щось, якщо ми не будемо вникати туди, в це слово, якщо не будемо ми копати, якщо воно в нас не оживе. І знаєте, є ще такий волхви і Даниїл, вони учили і робили. Ну, ми ще знаємо, в Новому заповіті ми читаємо такий негативний прообраз, це книжники і фарисеї. Вони також учили слово, вони також його знали, але Христос прийшов до них, і вони його що? Вони його не пізнали, вони, хоча вони знали, що це Христос, і вони противилися йому, вони не захотіли поклонитися, вони захотіли Христа визнати. І як, знаєте, от недостатньо просто читати і знати. Його треба вивчати і виконувати. Вони знали його, вони учили його, але вони так і не виконали, це писання, не виконали цього закону. І виконуй. Написано, що Ісус прийшов, щоб виконати закон. Не думайте, Матвія 5 глава, 17-18 вірш написано, не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска з закону не зникне. Усе збудеться. Ісус каже, що нічого не зникне. Знаєте, питання, а хто буде виконувати це слово? Ісус його виконав. До нас хтось виконував слово. Я думаю, що кожен з нас повинен виконувати слово Боже. Бо якщо не ми будемо його виконувати, то Бог знайде когось другого вмісто нас, і ця людина виконає слово. Бог каже, що якщо ви не будете славити, то камні будуть співати. Знаєте, Бога немає нічого, Бог знайде людину, яка буде виконувати слово. Питання самих нас. Ми ж обіцяли Богу, коли приймали водне хрещення, служити чистій добрій совісті. Ми обіцяли Богу йти за ним до кінця свого життя. Щоб не було, обіцяли кожен із нас. Не завжди легко служити Богу. Знаєте, не завжди це удобно. Але це єдиний шлях, який веде нас до небес. Це слідування за Богом. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат, сестра і мати. Знаєте, може грубо Христос для когось сказав, тоді коли він був з учнями своїми, з людьми, прийшли брати його, ми знаємо цю історію, мати, сестри, і його кличуть, говорять, твої рідні прийшли. Христос що сказав? Хто виконує волю мою, той мені брат і сестра і мати. Може для когось це і грубо, але ми повинні своїх і батьків, і сестер, і матерів привести в церкву, і разом з ними служити Богу. Це не означає, що ми їх повинні відкинути. Амінь. І Якова написано, тому відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Побачив в себе, відійшов і забув, який він був. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач за будь-ко, а виконавець діла, блажений у своїх ділах буде. Не слухач за будь-ко. Знаєте, ми повинні бути слухачами за будь-ками, ми повинні бути виконавцями діла. Український перевод. Слухач, забудь-ка. Ми повинні виконувати волю Божу. І нам буде тоді радісно. Амінь. І третє, це постійно перебувай в молитві. Луки, 18 глава. З першого вірша. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не западати духом, говорячи, у місті
якому суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і наказувала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бореться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи найде віру на землі?» Треба завжди молитися і не западати духом. Знаєте, наш Бог сильний за будь-якого неправедного суддю. Якщо ця жінка, вона суддю достала, да, молитвами, я думаю, ми також можемо молитися до Бога. І знаєте, ми можемо доставати Бога своїми нуждами, ми можемо доставати Бога своїми питаннями, переживаннями, але наскільки нам було б краще виконувати волю Божу, молитися про Боже, заботитися про Боже, і Бог вирішить наші не проблеми, наші питання. Написано перш за все, що шукайте Царства Божого, шукайте волі Божої, а все остальне нам приложиться. Але ж ми люди такі, і всі ми однакові, нам все хочеться, як казав Вінні-Пух, мені і того, і другого. Знаєте, отак і нам інколи хочеться, і сразу, і побольше. Але нам треба молитися до Бога і шукати Божого, а Бог буде вирішувати наші питання. Знаєте, молитва – це ключ для нас і для нашої перемоги. Ісус, ми читаємо в Біблії, Ісус дуже багато молився. Ісус, будучи досконалим, Він будучи Богом, Він був на зв'язку з Богом. Він постійно, ми читаємо в Євангеліях, Він постійно молився. Наскільки нам, недосконалим людям, наскільки нам, несовершенним таким, потрібно бути на зв'язку з Богом, потрібно бути на зв'язку один з одним, щоб нікуди не затірятися. Знаєте, і молитва, тільки в молитві, в проханні до Бога, виконуючи волю Божу, йти до волі Божої, Бог дасть нам цей вихід, Бог відповість на наші молитви, і Бог допоможе нам. І Євреям, 5 глава, 7-9 вірш написано: «Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послугу з того, що вистраждав був, а вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, прийнявши для вічного спасіння». Молитва, Павло каже, що Ісус Христос, Він був вислуханий. Молитва Ісуса була почута не в тому розумінні, щоб спасти Його від страдань, не в тому розумінні, щоб Його минула, як Він молився в Гефсиманському саду, чаша сія, але Ісус дав Йому допомогу. Бог дав допомогу пройти ці всі страждання, перетерпіти все. Знаєте, в нашому житті будуть якісь перешкоди, будуть якісь ситуації, буде різне, будуть і підйоми, і спуски. Але як Бог дав сили Христу перейти це все, Бог дасть сили і нам це все пройти. Основне – це наше відношення, в основне – це наше, куди ми будемо бігти, коли в нас трудності. Ми будемо бігти від Бога, чи ми будемо ближче підходити до Бога. Знаєте, бо коли трудності, то я думаю, що всі кричать до Бога. А коли в нас все добре, то ми замовкаємо. І не
тільки коли трудності, коли добре, коли погано, у всякий час. Бог каже, у всякий час кличте до мене, да? І я почую вас. Навчись покірності і послугу. Самий більший прообраз покори і послуху – це Ісус Христос. Він був послушний до смерті і до смерті хрісної, знаєте? Ісус показав, як нам треба коритися. Він, будучи Богом, коли над ним знущалися, він сказав, я можу попросити Отця, щоб він дав легіон ангелів і навести порядок. Але він цього не зробив. Він добровільно йшов на це. Він добровільно поніс цю жертву страдання. Він добровільно вмер за кожного із нас. І кожен із нас, я думаю, що ми добровільно прийшли до Бога. Нас ніхто не привів за вірьовку сюди, знаєте, нас ніхто не притягнув сюди. Ми добровільно прийшли, ми щось відчули. Ми відчули цей Божий поклик в нашому житті, і ми пішли за Богом. Слово Боже і є нам для того, щоб нагадувати нам, для чого ми тут, для чого ми пішли за Богом. Ми пішли за Богом, щоб служити Йому, ми пішли за Богом, щоб виконувати волю Божу. А ніде не написано в Біблії, що нам буде дуже добре, коли ми будемо слідувати за Богом. Читаючи історії апостола Павла, який і на дні був морському, і били його, і гонили його, але все одно він проповідував слово, все одно він був вірний Богу, і все одно він слідував за Богом до кінця. Нам треба бути вірними Богу, щоб би нас не було в нашому житті, в наших сім'ях, роботах, будь-де, нам треба виконувати волю Божу, бути покірними Богу, слідувати за ним. Ісус для всіх, хто слухає Його, є спасінням. Ісус дає спасіння тим, хто підкоряється Йому через віру, яка спасає. Ісус Христос є наша надія на вічне життя. Знаєте, і такі висновки я хотів би сказати –